Вітаю, друзі! Я сьогодні вбраний в чорному, бо не до сміху. Мене звуть Ростислав Калацинський, і я без камери не працюю. Ви дивитесь YouTube-канал Ростислав Продакшн, підписуйтесь і ставте вподобайки. Маша Єфросиніна мене розлютила. Вона видаляє моє відео з YouTube, вона блокує його, тому що я використав декілька фрагментів з її інтерв'ю, але заблокувала вона, як ми можемо зрозуміти, не через те, що я використав її матеріал, це ж додатковий піар для Маші Єфросиніної, а те, що я розказував у цьому влозі, її просто виводить з себе. Значить, моя думка важлива, так? Те, що вона блокує, видаляє, їй не подобається. Було небагато переглядів, всього 4 тисячі переглядів, але вона йде проти мене і там багато скарг надсилає. Тому, друзі, зараз я буду змушений ще раз розказати, про що був блог, що я сказав і що так зацепило її і Лободу. Отже, перш за все, хочу сказати, щоб ви підписалися до мене на YouTube-канал. Це мій основний канал. У мене є ще один додатковий канал, я його створив. Там я буду розповідати про особисте. Хочу, щоб ви туди підписалися. Називається Ростислав Калацинський. Я залишу в першому коментарі. Коментар, можете заходити, підписуватися, тому що Маша Єфросиніна буде продовжувати блокувати. Адже, як ми зрозуміли, що вона не сприймає критики. Не тільки моєї критики, але й інших влогів. Зараз наведу приклади, наприклад, з Дурнівим. Пам'ятаєте, що було нещодавно? Ось, значить, що було в цьому блозі і що так розлютило? Я сьогодні не використовую вже жодних матеріалів Маші Єфросиніної, ні 10 секунд, хоча за правилами Ютубу я маю право використовувати до 15 секунд. Добре, Маша блокує, буде далі блокувати, тому, друзі, якщо мій канал заблокується на місяць, на декілька місяців, тому знайте, де мене шукати на Ютуб-каналі Ростислав Калацинський. Розказував я про Лободу і про інтерв'ю Маші Єфросиніної. Слухайте уважно. Перш за все, я сказав, що Маша класна, в неї гарні інтерв'ю є, але для чого брати інтерв'ю у Лободи зараз? Я мушу знову пояснити цю ситуацію, тому що в нас йде війна, друзі. На сході України в нас помирають воїни. Діти залишаються без батьків, жінки без чоловіків, матері без синів. Просто як дивитися їм в очі і розказувати, що ці руки нічого не крали, я нічого не робила. Дивіться, Лобода в інтерв'ю заявляє, що вона дуже любить Україну, що вона хоче знов давати концерти, вона хоче знов повернутися сюди. В мене питання, окей, ти як артист, трудоголік, вона добилася багато чого. Хто там скаже, Ростислав, де ти, де Маша Єфросиніна, де Лобода? Ставте на п'єдестал. Це одне, друзі. Але ти ж теж громадянин України. Ти теж маєш взяти, ну, зайняти якусь позицію, якусь нішу. Тому що в нас вбивають людей. Розумієте? Але коли ця особа їде за кордон, їде в Росію, окей, вона виступає, і там, де йде війна, вона заробляє з концертів, і вона платить податки в казну. Так? Це одне. Друге. Вона дає робочі місця росіянам. Третє. Вона розважає російську публіку. Четверте. Вона розважає політиків. Розумієте, про що я кажу? П'яте. Вона не висловлюється. Вона... мовчання – це теж злочин, друзі. Вона не висловлюється так само, як і Ані Лорак, нічого про Україну. Якби вона була там і вона робила якусь місію, вона казала, давайте зупинимо війну, як ми можемо це зробити? Ні. Я вне політики. Я артист. Ти можеш бути артистом, але коли, повторюю, йде війна, такого робити не можна. Далі Маша Єфросиніна запрошує її на інтерв'ю. Інтерв'ю, я сказав, не на відвертість, а на лицемірність. І це правда. Маша не ставила гострі запитання. Я прокоментував її заяву, що багато користувачів звинувачують Лободу в сатанізмі. Я зупинив, і як же так? Я йду к батюшці, я отмалюваю, я така святая, я не вірю, як же ви мене можете, як же можете мене ви звинувачити в сатанізмі, в мене взагалі нічого немає. Я показав конкретні фрагменти Лободи,
пісня «Оближ», одна з небагатьох україномовних пісень, яка є в Лободи. І там вона розп'ята на хресті, друзі. Ну, тобто, коли людина використовує, ну, просто задля привернення уваги, чи задля того, аби про неї побільше говорили, мені таке не подобається. Далі. Лобода виступала, от коли її звинуватили в плагіаті, це ж був скандал, всі це бачили, у плагіаті, що вона зробила сцену, скопіювала Бійонсе і так далі, і взяла стіл «Святу вечерю», так? Вона скопіювала і там танцювала і так далі, розумієте? Далі, вона використовує образи монахинь у себе в кліпах. Я, знаєте, не хочу дуже залазити в релігійність і щоб там мене коментували, наскільки ти релігійний, це все, розумієте? Просто мені не подобається, коли грають з цими образами. Образ монахині вона використовує, там вона стоїть з хрестом, потім вона облизує губи, цілує, танцює, розумієте? Наскільки це вульгарно? А кліп називається оцей «Стерва», розумієте? Якщо хочете подивитися, переконатися, про що я говорю, буде ще додатковий піар Лободі, але не робіть це, повірте мені на слові. І ось ці елементи. Тобто я їй одразу сказав, це лицемірство, Свята, те, що ти робиш. Тому що ти говориш одне, а себе вилизуєш з іншого боку. Якщо ти вже граєш на таких крайностях, то продовжуй, а не кажи, що я свята і ці руки нічого не крали. Бо це неправда. Я прокоментував це. Далі був ще момент про Лободу і про Єфросиніну зараз ще розкажу. Про Лободу ще скажу, що був момент про Людочку, про її адміністратора, що вона їй все робить, стаканчики миє, перед кожним інтерв'ю там Єфросиніна це помітила. Потім каже, що вона мені зав'язує шнурки, що в Людочки мого адміністратора немає особистого життя. Ну добре, я вітаю, що ви знайшли свою Людочку, Лобода. Але в інтерв'ю зі Стасом Пшеніциним, програма «Секретні матеріали», концертний директор, який довго працював з Лободою Кропивиною, подивіться це інтерв'ю, ви все зрозумієте. Зі Стас розказує, що це просто жахлива людина. Вона кричить на всіх. Вона знущається. За час його роботи вона змінила 6 адміністраторів через те, що вони не так рушничок їй поклали. Чи через те, що вони не включили вчасно зволожувач повітря, розумієте? Як вона знущалася з Кропивиною та матами гнула. Потім Пшеніцин також розказував. Я вже не ставляю фрагменти, бо Єфросиніна блокує все. Може вони просто з Лободою вже в кооперації, я так розумію, що вони в кооперації, тому що вони записували інтерв'ю. І це все має бути вилизано, коментарі видаляються, всі влоги. Мій влог, друзі, в мене є влоги там 80-100 тисяч, тут 4 тисячі. Правда в очі колить, друзі, вас. Не можете послухати критику. Мене теж критикують, ну окей, я якось сприймаю. Просто коли там з матами вже, то я можу теж сказати, слухайте. Я намагаюся нормально, да, якось критикувати і сказати, донести до мас те, що робите ви. Тому що зараз відбілення йде імені їх, ми такі красиві, святі, і нічого в нас не було. Значить, Стас Пшеніцин. Просто жахливо, як вони поводилися, які вони були жадібні, тому що люди, які заробляють там десятки, сотні тисяч доларів, ну, десятки тисяч доларів на концерті вони беруть, він розповідав. Там платять копійки адміністраторам, концертним директорам і штрафують їх постійно за те, що вони хочуть, не хочуть, тому що в них сьогодні поганий настрій. Мені було це дуже неприємно слухати. Я не люблю таких людей. Дуже багато є таких, знаєте, начальників, керівників, які от саме так поводяться. Можливо, вони себе можуть побачити зараз в Лободі і Кропивиній. Ну, буде добре, якщо вони зможуть щось зрозуміти з цього. А ні, то ні. Там був ще інцидент з пляшечкою, Пшеніцин розказував, що забула пляшку вона на сцені, в Тулі, здається, місто російське, і потім вона поїхала в інше місто, мала наступний концерт, величезний концерт, а він організатор концертів. Ну і забула ту пляшку, вона там записала голосове з матами, ти мені одразу принеси цю пляшку. І вони цю пляшку повинні були діставати з Нью-Йорку через маму
Стаса П'єхи. Ну, тобто там ціла історія, дві пляшечки мали купити, щоб знайти цю пляшку, щоб Лобода могла пити, бо це була її одна з улюблених пляшечок, що вона її купила. Ну просто там такі деталі, які він розказує, дуже характеризує людину. Це дуже лицемірна людина. І те, що вона каже зараз, як з цією Людочкою, як собачка до неї бігати. Ну, слава Богу, що ти знайшла Людочку свою. Бережи її. Я сподіваюся, що ти її нормально оплачуєш і не знущаєшся з нею, як знущалася з іншими працівниками. Ось. І щодо Єфросиніної. Прокоментуй, що ж так вивело Машу в себе, що вона блокує відео і там авторські права видалили вже оце відео з мене з Ютубу. Буде страйк, друзі. Я сказав, загалом сказав, що не треба просто цього робити, тому що ти популяризуєш зараз її, даєш їй майданчик. І причому я помітив, що вперше ви теж помітили, що Маша сиділа з правого боку, Лобода з лівого. Завжди Маша з лівого боку, це її робоча сторона. І я сказав, що вас, Маша, трохи присадила вона. Ось, і навіть в кінці інтерв'ю, коли вона сказала про Україну, запитала, я думаю, на этом ми інтерв'ю це закінчимо. Каже, та. Ну, тобто, інтерв'ю було таке, знаєте, як на лавках. Мені це не подобається. Потім я сказав про Машу Єфросиніну, що класне, в неї було інтерв'ю з онукою, я дивився. Але людина така освічена, як вона красиво л'ється, українська мова, я її просто попросив, що було б непогано, якби, окей, це її Ютуб, я розумію, це її майданчик, якби вона ставила питання теж українською, ну хоча просто підтримувала, бо це було так фантастично, це інтерв'ю, молодець, обоє. Я сказав свою думку, тому що Марія вчилася на факультеті іноземних мов, англійська і іспанська філологія, так? Тобто я розумію, що викладалися пари також української мови. Ну окей, просто я розумію, що ви народилися в Радянському Союзі, вас одне мислення, але я народився вже в незалежність Україні, і я бачу Україну трошки по-іншому, з нашою державною мовою. Я не маю нічого проти російської, я читаю в оригіналі. В мене було теж дві викладачки, які розмовляли дуже красиво, і я маю на увазі, що вони дуже гарно викладали. Це була зарубіжна література в мене в університеті. Як вона цитувала ці твори в оригіналі, це просто фантастика. І я можу послухати, розумієш, але коли ти вже публічна особа, ти в публічному просторі, я зачитую теж коментарі російською, немає нічого проти. Ну та зроби вже це якийсь такий крок вперед, вивчи, і коли вже з тобою розмовляє співбесідник українською, то дозволь собі поставити. Я розказував ще приклад про Тігіпко. Дружину Тігіпку, що вона знає 5 мов: українська, російська, іспанська, англійська і ще там. Але от інтерв'ю чомусь вона завжди дає російською, і 2 слів українською зв'язати не може. То де ж ваші знання, те, що ви показуєте, окей? Це все. Я сподіваюся, що Маша Єфросиніна не буде працювати на колаборантів. Вона все-таки дослухається, не буде блокувати далі моє відео. Ну, якщо заблокує, бо я бачу, що вона зуб на мене поклала, як на Дурнєва. Дурнєва сказав про вас, що ви звізда із прошлого. Ви так обідалися, вас просто бомбить, коли ставлять якусь, кажуть якусь критику. Чому? Чому ви маєте навпаки прислухатись? Або просто пройти повз, я не знаю. Ну, ви публічна особа, всіх критикують. Він сказав, що ви звізда із прошлого. Ну, от, можливо, ця фраза, вона чимось характеризує, що треба йти в ногу сучасним, з теперішнім, зараз. Те, що нові професії, там, блогерство, так, це з'являється. Те, що у вас там все вилизано в програму, це одне. Я не такий, Дурнів не такий, розумієш? Я роблю помилки. Я можу сказати неправильно українською мовою, чи там російською з акцентом читаю, ну, англійською, розумієте? Але ми всі не ідеальні. Але я прагну, щоб стати кращим. Тому я кажу, друзі, критикуйте, виправляйте мене. Наголоси неправильно там я поставив, чи слово калька з російської. Ну так, я хочу теж виправлятись, тому я кажу, я вітаю коментарі, я навпаки ставлю лайки. Мене там користувач Ukrainian часто виправляє. Я кажу дякую, тому що я собі запам'ятаю, на наступний ефір буду якось краще готуватися.
Тому що, знаєте, в цьому шоу-бізнесі всі здружилися один з іншим і не можуть сказати правдивого слова. А я такий стомлений від цієї фальші, що просто не хочу так далі жити. Тому, думаю, хто хоче почути правдиве слівце, ідіть до мене на канал, залишайте вподобайки, ставте коментарі і підпишіться до мене на інші канали. Якщо Єфросиніна буде далі воювати, блокувати, то зустрінемось там на каналі Ростислав Калацинський. До зустрічі. Дякую, що зі мною.